Я вам хочу сказати, що тут є три складових. Перша складова – це ваша прозорість власників. Хто стоїть за Зеонбудом, давно цікавить і українську громадськість, і телеканали, і інші. Чому, я вам скажу дуже просто. Тому що це спосіб після переходу на цифру вирубити все і всіх. Це питання інформаційної безпеки. Цим не може не опікуватися жоден державний орган. Тому без прозорості в питанні стратегічної монополії на інформаційний ресурс, технічного її забезпечення, такого бути не може. Ні в країні, яку веде війна, ні в країні, яка прагне бути членом Європейського співтовариства. Це перша складова. Друга складова – це питання фінансової прозорості. Ви повинні обґрунтувати свої тарифи, зробити це разом з телеканалом і домовитися про це, якщо ви хочете лишитися на ринку. Тому що необґрунтованість тарифів сьогодні викликає дуже багато питань. Вкупі з першою проблемою, це дає нам взагалі, знаєте, питання величезної недовіри і питання глобальної небезпеки. І третє питання, про яке ми говорили з вами, що якщо ви не справляєтеся зі своїми завданнями і не можете якісно надати послуги, у вас є ці білі плями, і вони є в прикордонних регіонах, ми відкриваємо шлях російським мовникам, які реально взбудоражують тут українців на прикордонних територіях, де ситуація є нестабільною. І якщо це буде продовжуватися, якщо це, не дай Бог, станеться, що в нас там російські телеканали будуть мовити більше, ніж українські, ми можемо втратити ще частину української території.